Перед початком роліка хотів попросити вас підписатися на канал. Зараз будемо заповнювати митну декларацію. Що потрібно для цього? Потрібна сама митна декларація, але вона може не понадобитись. Вам дадуть її вже на самій границі. Карта поїзду. От потрібно зробити ксерокопію доут реєстраційний, паспорт. Ну і все. Паспорт, першу сторінку і фото стоїть сама печатка консульського. Ну і все, дивимося далі. Зараз швидко пробіжимося, щоб було зрозуміло. Тут хрестик автоматично, в'їзд, фамілія, ім'я, отчество, по батькові, країна, постійне проживання Україна, громадянство українське. Зі мною прямують неповнолітні діти. Ну, так, ні, зі мною ні. Ручна кладь ні. Кількість місць я написав 4, тому що зі мною буде їхати 3 чоловіки. А в цих теж пише не супроводжений багаж. Вантажне відправлення. У мене нічого немає. Я пишу ні-ні-ні. Марка автомобіля, год випуску, об'єм двигуна, ВІН номер двигуна, мета переміщення, тимчасове везення, товар. Переміщення яких через державний кордон України обмежено. Я ставлю також ні. Друга сторінка виглядає так. Пишете я, фамілія, ініціали, паспорт громадянина України, номер проживання на території України за адресою. Пишете дані свої. Ну тут все написано, просто вставити засіб. Пишете марка. Марка. Рок випуску. ВІН номер, пишете номер. Номер реєстраційний. У мене там Еві, не пам'ятаю. ВІН. Країна реєстрації Польща. У термін до якого числа ви в'їжджаєте. Ну і все. Тут вона щось допише і поставить печатку. І в цьому місці поставить печатку. І все. А, також хотів додати, що потрібно отксерити карту поїзду і доут реєстраційний. Також не забудьте зробити зелену карту. Я її не взяв, вона в автомобілі лежить. Але також потрібно. Прошлий раз, останній раз, коли я був в Україні, мене зупинили і виписали штраф за страховку я робив в Україні на місяць за 600 гривень, то в Польщі, якщо ви підете в ту страховку, у мене ПЗУ, якщо ви підете в ту страховку і скажете, що вам потрібна зелена карта, вам її зроблять безкоштовно. Ну, все, напевно, я хотів сказати, все сказав. І на границі вам потрібна, іще раз, декларація. Страховку можуть не спросити, я думаю, що навіть не потрібна. Карта поїзду, доут реєстраційний, копія українського паспорта і копія сторінки, де стоїть сам консульський облік. Зараз хочу спробую знайти. У мене консульський гаузь. Так виглядає, до 30 червня 2022 року у мене стоїть. Ну все, з цими паперами їдете. Ну все, все, що хотів сказати, сказав. Якщо щось упустив, допишіть в коментарях, що упустив. Може щось комусь буде теж цікаво, хтось буде шукати. Всім чудового настрою, веселих свят. Всім до побачення.